Лакалут Екстрасенситив – надійний захист від болю, якщо твої зуби також реагують болем на гарячі та холодні напої. Причиною цього часто є оголені шийки зубів. Так больові імпульси можуть досягати нервових закінчень. Рішення є. Зубна паста Лакалут Екстрасенситив усуває на чутливість зубів, закриваючи зубні канальця, та захищає від болю. Тільки уявіть, мама пробула в руках окупантів майже 3 місяці, а тато – 1,5 місяці. Обоє пережили страшні випробування. І ось їх нарешті визволили. Давайте звернемо увагу на екран. Ми тебе не придавимо. Сідай, Сідося. На руки, да, тепер? Папа, сідай сюди. Тепер можна і наоборот, да? Ти що, вчисняєшся? Я сильно переживав за тата і за маму. Я їх сильно ждав і збулося. Я не ожидав такі зустрічі. Ну, я радий. Сильно зустрічі з мамою і татою. Ми бажаємо всім сім'ям дочекатися своїх батьків, своїх родичів, терпіння всім. Все буде добре. Обов'язково. Ми разом, і ми щасливі. Все страшне вже позаду. Напевно, будь-які слова і будь-які коментарі тут взагалі зайві. Навіть не можна дивитися такі відео. Та. Її звати Юлія, його Сергій. Вони військові і були серед тих 144 захисників України, яких визволили з рашистського полону 6 днів тому. І про те, що вони обоє були в полоні, Юлія та Сергій дізналися тільки в момент визволення. Уявляєте їхні емоції, коли вони побачили через ці 3 місяці одне одного. Але як так сталося, що вони не знали про те, що кожен із них опинився в полоні? Ось сьогодні сім'я героїв. Ми так сподіваємось, про так. Це нам і розкаже, тому що і Юлія, і Сергій на прямому зв'язку з нашою студією. Ріднесеньки, вітаємо вас, Юлія, Сергію. Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір. Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. Ми дуже раді за вас. А це таке щастя. Це таке щастя бачити, що ви вільні, що ви нарешті побачили своїх дітей, побачили одне одного. Ваша історія, вона дійсно і вкрай трагічна, і щемлива, і неймовірна. Тому що жоден з вас не знав, що його кохання теж у полоні. Ось розкажіть, будь ласка, про ту мить, коли ви вийшли з автобусів, кожен зі свого, і побачили одне одного. Як це було? Ну, як вияснилось пізніше, ми їхали в сусідніх автобусах. І коли мене вже в Запоріжжі перемістили до швидкої допомоги, я боковим зренням побачила рідні свої глазки і вискочила до нього і зрозуміла, що це він. Юлечко, якими були перші слова тоді? Перше моє слово було «ти мені снився всю ніч». Це я пам'ятаю, на ушко йому сказала «ти мені снився кожну ніч». Сергію, а ви що в той момент? Ну, я також не сподівався на зустріч. Цього дня, ну, де-то глибоко в душі я все-таки, ну, надія була на це. Я теж вийшов з автобуса і, побачивши Юлю, ну, я дуже зрадів, звісно. Я чекав дуже на цю зустріч. Не було ні одного дня, щоб я не думав, ні одної хвилини, мабуть, щоб я не думав про Юлю. І це здійснилося так, дякую.
дійсно, перебуваючи в полоні, ви не мали жодного зв'язку не тільки з один з одним, але ще й з дітьми. Про це ми теж обов'язково сьогодні поговоримо. Але перш за все, розкажіть нам, будь ласка, як кожен з вас потрапив до полону? Давайте. Ну, я перебував з 24 лютого в Маріуполі. Позже я оказався на Азовсталі, був до 16 травня на Азовсталі. Потім поступив наказ про вихід з Азовсталі. Так я опинився в полоні. В полоні перебув я 1.5 місяця. Так, Юлю, а ви? Потрапив в полон. А я сиділа в підвалі нашого будинку, де би винаймали квартиру в Маріуполі. Коли почався пожар в квартирі і почав горіти підвал, всі, хто там знаходився, всі починали тікати. Ми спустилися до моря і вийшли на трасу, йшли пішком в більш безпечне місце. І під Мангушем на блокпосту перевірили мої документи, звернули увагу на мою дніпропетровську прописку. Це для них було дуже... Тому що в основному виходили з Маріуполя місні жителі, маріупольські. Почали задавати мені питання, ти військова, я їм не казала неправду, а потім вже сказала правду і сказали, дня 2-3 тебе перевірять і відпустять назад додому. Потім мене відвезли в Мангуш, потім на Оленівку, в СІЗО я там просиділа місяць, і в Донецькому СІЗО я теж провела 3 місяці. Два місяці. Ми будемо зараз вкрай обережно ставити питання, тому що ми розуміємо про безпеку і тих, хто зараз ще знаходиться в полоні. Тим не менше, ви вже сказали про те, що ви обоє не знали, що ви в полоні. Тим не менше, про те, що ви в полоні, як батьки, знали ваші дітки. Ми бачили зараз це відео, щемливо, ваша донька і ваш син. Це правда? Да. Вашій донечці, їй 18 років, синові 8. Чи було кому піклуватися про них в той час, коли вас не було і ви були в полоні? Так, було кому піклуватися. Я дуже вдячна батькам свого чоловіка. Приїхав брат, вивіз їх з Маріуполя, і до останнього вони були у бабушки в селі, ну, тобто у Сережиної мами. Угу. Що дітки вони сказали при зустрічі? Плакали. Без слів плакали просто. Юлію, Сергію, ну, ми навіть уявити не можемо, як це для ваших дітей, для вас 3 місяці не мати зв'язку і не знати, що один з одним. Що допомогло вам витримати це? Я вірила, думала кожен вечір про дітей, про чоловіка. Бувало, опускалися руки, дуже багато плакала. Ну, я не чувствувала, що з ним щось случилось. І мені було просто вернутися додому до дітей. Це моя ціль була така. У мене було з перших днів війни, у мене була надія, що все буде добре все-таки. І в одній з переписок, я не знаю, як заспокоїти своїх дітей. Вони сказали, щоб я беріг себе, і я їм дав обіцянку, що я виживу любою ціною. Ну, обіцянку я все-таки здержав, і тільки надія, звісно, тільки надія була. У нас вчора Тайра була в етері, Юлю, і ви були з ній в одній камері. Вона вчора так докладно розповіла про умови, жахливі умови, в яких зараз перебувають наші хлопці і дівчата. Але я хочу на іншому трохи зосередитись. Юлечко, у вас в полоні з собою опинилися медичні картки ваших дітей. Чому? Да. Тому що сьогодні я прочитав, і перше, що мені спало на думку, ви просто схопили те, що ось потрапило вам в руці тоді. Але ж, напевно, все ж таки була інша мета якась. Так, навіщо? Мета була інша, так як у нас діти інваліди, і в нас, виходить, медичні картки, там вся інформація про дітей, про їх операції, про обстеження. Це було для мене дуже важливим, потеряти документи. Ну, мені їх не повернули. Тепер треба все заново встановлювати. То ваш син, зокрема, він хворий? Ну, хворий, він зараз знаходиться в ремісії. У нас був діагноз гепатобластома, це опухоль печені з метастазами в легких,
стадії. Так, і за допомогою медичних карток ви хотіли, аби у вас був, ну, хоча б час від часу зв'язок з дітьми. Так ми розуміємо? Так. Я ж хотіла і показати, і показувала карточку, діагноз, і просила, щоб вони мені дали телефон, хоча б подзвонити і сказати, що треба дитину обстежити. Там кожні вам не давали таку можливість? Ні, не давали. То вам... Жодного разу вам не дозволили, попри наявність цих карток і документальних свідчень, вам не дозволяли жодного разу зателефонувати і дізнатися, що з вашими дітьми? Ні, ні разу не давали. Не давали такої можливості. А чим вони це пояснювали? Пізніше. Пізніше. Давали пізніше і все. Я знаю, що ви все втратили, тому що в Маріуполі все згоріло у вас. Це так? Да, квартира вигоріла повністю вся. Все згоріло. Ви зараз перебуваєте в лікарні? Да. Так. Що кажуть лікарі про стан вашого здоров'я, скільки ви будете перебувати? Ну, скільки ми будемо перебувати, ніхто нічого не каже, а з нами зараз працюють психологи, психіатри. Сергій? Ми все ж таки хотіли ближче додому. Так, просто Сергій такий мовчазний, і я його, так, знаєте, час від часу підштовхую. Тому що, Юлечко, я знаю, що ви завжди можете на все відповісти. Сережа, а ви? Я хочу сказати, що я сильно втратив вагу, і я... Виснаження в собі, а так, все добре зі мною. Так, справжній чоловік. Все так, добре так, зі мною. Все добре зі мною. Так, ну а що ви хочете, хлопці? З вами працюють лікарі, так. Прошу. На світлинах бачили ж, який він був. Ми звернули на це увагу, так. Ну, війна дійсно багатьох змінила, і Сергія, зокрема, і одна наша редакторка навіть сьогодні трохи, знаєте, так розгубилася. Здивувалася, чи це той самий? Розгубилася, чи той самий це Сергій. А ось які ваші подальші плани, рідні наші, скажіть, будь ласка? Пройти реабілітацію, повернутися додому до дітей. Хочемо з ними десь відпочити всією сім'єю, а далі буде видно. Так, друзі, ми знаємо, що у вас є ще одне величезне пташечка нам принесла. І красиве бажання. Так, мрія. Ви хочете повінчатися? Да. Так. Ось Сергій заговорив, це добре. А чия це була ініціатива? І коли ви вирішили? Це ми вирішили по дорозі в Запоріжжя в скорої помощі. Ми прожили в цивільному 20 років, і Сережа завжди сміявся, що я не та жінка, з якою він хоче прожити все життя. Ну це я в шутку. Це чоловічі жарти. Слухайте, там перервався зв'язок, скільки? 20 років, ви кажете? Так, 20 років, нічого собі. Ну вже вирішив, якщо вже запропонував повінчатися, то вже. Коли їхали в швидкі, він каже, нам треба одружитися. Я кажу, це треба було такому статися в житті, щоб ти зрозумів, що я та жінка. На жаль, мені в мене при собою не було каблучки. З датою вже визначилися? Ні, ще поки ні. Треба чіткіше визначатися, бо чоловіки, вони такі мінливі, знаєте? Ну так. Ми вас вітаємо. Думає. Ну що думати вже? Що думати? Все, у нас вже, ось і ведучий весільний є, безкоштовний, до речі. Я довго чекав, коли ти затягнеш цю фразу. Вже раніше треба було сказати. Треба допомагати, дарувати радість. Я не проти, але я не веду вінчань, тому що в мене немає сану такого. Так там і весілля буде. А, і весілля ви плануєте? Буде весілля, чого ні? Друзі, ми дуже за вас щасливі і раді. Ой, задоволення буде. Клас. Ми за людьми. Рідні наші, підписуйтесь на наш YouTube канал. Ставте вподобайки нашим відео. Коментуйте. Це дуже важливо для нас і для вас.